Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Гостею сьогоднішньої нашої програми є почесна працівниця культури України, активна громадська і політична діячка нашого краю і України, поетеса Леся Любарська. Пані Лесь, коротенько про себе. Доброго дня! Доброго і щасливого, і радісного дня вам всім, хто нас дивиться, слухає. Я, Леся Любарська, сьогодні дуже рада, що я є на цій передачі. І що сказати про себе? Ну, як всі, напевно, в свій час народилася. Народилася в прекрасному місті Борщів. Кожен його знає. Це місто славиться вишиванками на цілий світ, не тільки на Україну. Зростала, навчалася в школі, потім було педучилище, яке я закінчила в Росії, дошкільне виховання. Згодом був Чернівецький університет, факультет історія, політологія, міжнародні відносини. Жилося, виховувала дітей, було заміжжя. Хочу згадати сьогодні, звичайно, Василя Любарського, з яким ми виховали двоє прекрасних синів, він був офіцером. Нема його, на жаль, на цьому світі, але залишив гарний спогад про себе, тому що він був сином репресованих, народився в Оркуті. Це вже інша історія, але він також багато, як громадський діяч, робив для того, аби наша Україна була і процвітала вже тут, на Україні. Потім я почала писати вірші. Це вже починається таке, знаєте, щемливе, щось таке радісне в душі, тому що я в зрілому віці почала писати. І таке відчуття, що щось зібралося дуже багато от в грудях, чогось такого неймовірного, щемливого, з чим хочеться піти до людей, віддати людям. І почала писати вірші. Звичайно, перші були такі на політичну тему, потім був Майдан 2004 року. Ось, а зараз вже є різна тематика, але більш всього мене захоплює ще громадська робота, тому що, ви знаєте, хочеться дуже багато вкласти для виховання підростаючого покоління. Так хочеться, щоб воно було ближче до краси, щоб воно цінувало красу слова, красу взагалі, яку нам дає Господь на цій землі. От, знаєте, мені хочеться сказати, люди, зупиніться на хвилиночку і от подивіться на небо, подивіться на ті сади, як цвітуть. Це все оцініть те, що Бог нам дає. Подивіться на красу річок. Просто так от ляжте, розкиньте руки, так, і слухайте, так, як дзюрчить струмочок, просто як співає пташка, яка вона гарна. Ми ж цього не бачимо, ми в клопотах таких, ну, може і в приємних навіть, але ми постійно в цій суєті, і дім, і дітки, не дай Бог, хтось хворіє, і, звичайно, і я в цій суєті. І хочеться, щоб ця краса більш була в серцях людей, щоб ми цю красу відчували. Якраз от фактично ваша поезія і передає оту всю красу, і люди її читають, і стають інакшими. Я тішуся з того, що маю багато запрошень на сьогоднішній день. Музеї, бібліотеки, і їздила в райони кругом. Зараз трошки літо, думаю, перепочину, тому що десь готуюся до концерту. Я трошки думаю, після концерту я вже піду трошки на відпочинок, трошки треба за себе подумати. Але ж не подумаєш, тому що як воно є в голові, є в серці, і хочеться його записати, хочеться, ну, все одно це є праця, розумієте, вона не має режиму дня, вона не має розпорядку дня, тому деколи і бувають ночі в праці. Це натхнення, яке йде зверху. Так, це йде зверху. І що хочу сказати, мені дуже приємно працювати з молоді. Я все думала, що молодь взагалі не сприймає, що її тільки цікавить якісь там попси. Ні. Дуже важливо знайти спільну мову і ту ниточку з молоддю, зацікавити, пояснити. Мені хочеться їм пояснити, що треба любити батьків, їх треба цінувати. Мені хочеться пояснити, що є любов до Бога, щоб не стидалися вони говорити про це, щоб шанували традиції, нашу культуру.
Мені хочеться це все донести до дітей. І якось мені вдається, тому що коли дитина в аудиторії сидимо, і дитина завдає питання, значить, щось її зацікавило. Я дякую Богу за ці зустрічі. Вмієте відкрити стежинку до пізнання душі тої особистості. Я стараюся. Запам'ятався мені такий в економічному університеті, мене запросив професор Олег Смоляк і професор Микола Барна на зустріч з студентами. Ми там були просвітянки Дар'я Чубата, поетеса Валентина Семеняк, і були ми з Людою Червінською. То я хочу сказати, що перше мені хочеться таке патріотичне виховання з дітками проводити. Вже мої вірші, пісні, вони підсилюють про те, що я говорю. Підсилюють ту красу природи, красу ту, що Господь нам дає. Хочеться мені сказати, що я дуже люблю своє місто Борщів, бо я в ньому зростала, я донедавна там проживала. Я туди приїжджаю, я підтримую стосунки, я очолюю літературно-мистецьке об'єднання «Ліра» в Борщеві. Ми видали 10 колективних збірників. Ну, пане Іване, це є велика праця, погодьтеся, тому що в селах, от мені хотілося саме в селах знайти людей талановитих, тому що вони не мають інтернету, вони десь беруть ручечку, запишуть, принесуть, і я зібрала от такий стос, і я все це набирала. 320-360 сторінок альманаху, все перебрати, але коли народжується книга, і кожен себе там бачить, о, я така від того щаслива буваю. Взагалі Борщівський край – це така, знаєте, перлина, можна сказати, нашої області, тому що там кожне село говорить само за себе, і навіть воно є відображене у цій борщівській вишиванці. Саме так. Чи та ж Горошова. Чи взяти, Устя, Горошова, Кривче. Майже кожне село. Так, ну і навіть якщо взяти там вже скала над Бручем, чи скала Подільська, там свій шарм є, Іванків свій має, і Стрілківці і так далі. І колись, як воно, знаєте, так проїжджаєш, і навіть говірки, і ще я пам'ятаю, коли в селах, в церквах колись жіночки вдягалися так по-національному, одна хустка зав'язувалася під бородою, а друга наверху, тепер вже такого не зустрінеш. І от і такий колоритний одяг і чоловіків, і жінок, і таке от так. Розмова, а пісні, а забави. І з Радянського Союзу я колись був на празднику Івана Богослова одному із сіл, і мені хлопці вечором сказали «Слава Україні!». І я відповів героям слава. Мені кого тебе свій чоловік? Свій чоловік. Звичайно, знаєте, колись навіть як хлопець приходив у вишиванці з одного села в інше, там до дівчини, кожен знав, з якого він села, так. Бо кожне село мало свій орнамент, мало ти вже звідти, ти з Іванкова, ти з Горошової, так. А ти там з Мельниці Подільської. Тому зараз у нас вже, знаєте, є вже всеукраїнське визнання, статус нашого фестивалю, Борщівська сорочка, там уже такий, як кажуть, на широку ногу цей фестиваль, багато дуже приїжджають з-за кордону. Тому кожне село, кожен район, кожен куточок України – це є перлина. А перлина там, де ти народився, мамуть, і де б ти не був. Чому так важко зараз нині за кордоном хто буває? І кожен вже з тої смуткою, з туги вірші пише. І це все просто тут, все так скопичується, і воно виривається, та любов до своєї батьківщини, до своєї відцівщини, виривається у слові. Тому... Згадаймо Лесі Українку, в нас у ріднім краю навіть дим солодкий і коханий. Хто б що не казав, як би там десь на чужині не було добре і пахло чимось таким, але найбільше все ж таки пахне рідною хатою, рідною домівкою, рідною Україною. Абсолютно. Так, закладено у кожного. Може, хтось відчуває так, більше, хтось менше, так. Але насправді так воно є. Люблю вишиті сорочки, маю їх багато, маю і сукенки, і сорочки вишиті. І дуже залюблена я у вишиття. Ви знаєте, колись я жила, навчалася в Росії, коли приїхала сюди, коли побачила надпис Тернополя, потім Борщів, мені аж сльози покотились. Я приїхала сюди, молоденька, ще вишиття я так не носила. А коли вперше в Кривче мені
вишила сорочку, і я з Василем своїм Любарським приїхала в Тернопіль на свято, на співоче поле. І дідусь старенький підходить до мене і так мене мацає за то вишиття, каже, яка файна пані. А я вже ніс догори задерла, кажу, Вася, до свого чоловіка, бачиш, що каже дідусь. Яка... Але ж він мацав сорочку, тобто ця сорочка дала йому ось це, ці слова, він говорив сорочці, ну, але я вже була в тій сорочці, то вже хочу сказати, що наше українське вишиття, коли надіне кожна жінка, вона буде файна пані, бо воно наше, в ньому код нашої нації, так. В ньому це оберіг наш, і воно не повинно зникнути ніколи, бо, як мені здається, як вишиття зникне, то зникне сама Україна, зрештою. Зникне суть нації. Суть нації, нації, корінь, дух нації. Так, 30 числа в неділю буде ваш творчий вечір, присвячений 20-річчю творчої діяльності, ну і вашому ювілею, який недавно минув, а ви народилися в червні, то ви там маєте коротенький вірш, хоч скажіть одну стрічку. Якщо на думку прийде, я народилась у червневий день, коли цвіли троянди та іриси, дзвіночки озивались цень-зелень, і шелестіли трави шовковисті, пожовклий мох окутав сірий пень, легка осмута впала на калину, лише цвіночки, цень, зелень, зелень, ніби просили дощику краплину. Мене несли на крилах журавлі, у чистім небі вранці з позаранку, я сили набиралась від землі, омитої росою на світанку. Тому так, може, прагну висоти у совісті, о щирості, любові, що хочу чистим зерням прорости у кожнім серці і у кожнім слові. У вас дуже багато ще й патріотичних пісень. Ой, патріотика – це займає таке велике місце. І віршів, то якщо зможете один спригадати. Дивіться, пане Іване, я спочатку Майдану, 5 років тому, собі поефірувала. Від 40 днів починаючи, я поефірувала повністю викладатися цій тематиці. Тому я так з Божою допомогою і з допомогою людей, які мене підтримували, співаків, в першу чергу, які приходили, тому що це були грандіозні концерти на підтримку нашим АТО, воїнам, і тепер, коли війна йде на сході України. І маю такий вірш про сотню небесну, якщо вдасться відтворити. А сотня, наче ангели небесні, стоїть коло Всевишнього воріт. Таких героїв ще не бачив світ, і їх усіх так хочеться воскреснуть, стоять. Чекають прощення гріхів, бо ж за гріхи чистилище чекає. О Боже, відчини ворота раю, бо тут вже кожен пекло відтерпів. Всевишній вийшов, сотню привітав, проходьте, діти, і підняв правицю. Зготовив я найкращу вам світлицю. Їм хор ангельський пісню заспівав. Зійшло до них все воїнство небесне. До лав своїх зачислили дітей. А на землі знов тисячі очей молилися за щасливіші весни. От один з таких темі сьогоднішньої, яка нас болить на сьогоднішній день. Вірш про небесну сотню, бо я була не раз на Майдані, в Києві була. Тут це кожен Майдан, це вже інша тема, але вона дуже болюча, але ж все-таки я велику перевагу даю також цій тематиці. Я щаслива творча людина. Хочу сказати, що щаслива жінка я, щаслива матуся, бабуся щаслива. Я щаслива творча людина, бо... Мене чекають, я просто це відчуваю, що мене чекають мої тернополяни. Тож і побажайте того щастя всім нашим телеглядачам. Я хочу ще сказати велике спасибі співакам, які співають на концертах, які приходять, безкоштовно співають. Я хочу сьогодні, боюся, нікого не буду називати, щоб когось не образити, когось не назвати, але всі ті, які приходять і співають, які написали для мене вірші, які співають для наших краян, я хочу всім їм сьогодні подякувати, побажати всім, ну, звичайно, чого мама хоче побажати, щоб ніколи мама, батьки не хоронили своїх дітей. Дякую. Дякую вам за участь в нашій передачі. І зичу творчих успіхів. А в ці дні народилися Олег Шаблій, доктор технічних наук, професор, колишній ректор Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя, уродженець села Черніхів Зборівського району.
Василь Карачок, український поет, мав початкову освіту, перебував у США, написав багато творів сатирично-гумористичного характеру, народився в селі Чернихів Зборівського району. Любомир Сенек, український літературознавець, критик, закінчив Львівський педагогічний інститут, працював у музеї, був на викладацькій роботі, а також головою Львівського краєвого проводу Народного руху України. Народився теж в селі Чернихів Зборівського району. Микола Михалевич, український церковний діяч, бджоляр, закінчив Тернопільську гімназію, студіював богослов'я у Львові, був священником в селі Чернелів-Руський Тернопільського району, де похоронений і в селі встановлено бюст Миколі Михалевичу. Один із засновників новітнього пасічництва в Західній Україні, автор підручника «Пасіка», народився в селі Ромашівка Чортківського району. В Тернополі названо вулицю іменем Миколи Михалевича на масиві «Дружба». Іван Бернацький, український актор, народний артист УРСР, закінчив Київський театральний інститут, працював в театрах Львова, Луцька, народився в селі Городниця Підволочиського району. Франц Коковський, український письменник, журналіст, перекладач, етнограф, навчався в університетах Граца, Австрія, Чернівців, Львова, працював адвокатом у Підгайцях і в Бережанах за часів Західноукраїнської Народної Республіки, комісар у Козові, один із засновників музею Лемківщини в місті Сянок на Лемківщині, нині Польща. Коковський загинув у в'язниці, а народився в місті Бережани. Юліан Панькевич, український маляр, графік, навчався у Бережанській гімназії і Віденській академії мистецтв. В селі Устя-Зелене Монастирського району народився. Олег Марцинківський, український співак і композитор, заслужений артист України, в свій час працював в Тернопільській обласній філармонії, керівник гурту «Медобори», народився у місті Полтаві. Павло Мамалига, український поет, композитор, художник, графік, громадський діяч, закінчив Чернівецький університет, народився у місті Заліщики. В ці дні Павлу Семеновичу Мамализі виповнилось 85 літ. Андріана Онофрійчук, артистка обласної філармонії, народилася в селищі міського типу Підволочиськ. Орест Сінгалевич, головний еколог області, народився в Козівському районі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А перший тиждень липня буде проходити на молодому місяці від 25 по 6 місячні доби. Тиждень передбачається складним, емоційно неспокійним. На вівторок, 2 липня, на 22 годину 24 хвилини припадає повне сонячне затемнення, так званий починається липневий коридор затемнень з 2 по 18 липня. Затемнення попливають на долю людей, що народилися з 30 червня по 4 липня і з 15 по 19 липня. Перше, друге, третє, п'яте дні складнуваті, важкуваті у спілкуванні, можливі емоційні зриви, різного роду аварії, а також в природі можуть відбуватися якісь незрозумілі ситуації. Четверте, шосте і сьоме липня – дні середні. Овен. Цей тиждень буде вдалим на роботі, вас чекає успіх і в таких усіх, можна сказати, починаннях, але якоїсь величезної такої справи, яка
була б на довгий час, бажано не розпочинати в першій половині тижня. Поїздки і контакти з впливовими людьми передбачаються прибутковими. Думайте про дім, тому що бізнесові справи можуть якось трошки негативно позначитися на ситуації в сім'ї. Наприкінці тижня бажано уникати різного роду сварок своїми близькими, бо хтось захоче одну програму вам нав'язати, а ви будете дотримуватися іншої. Телець. Більшість представників цього знаку можуть розраховувати на покращення такого матеріального становища, і ви це вже відчуєте десь у середині тижня. А перед вихідними може бути приємна несподіванка в особистому житті, але не втрачайте від цього голови. Близнята, якщо виникнуть серйозні труднощі, будьте стриманими і розважливими, а найголовніше – не зривайтесь на рідних і близьких, адже вони щиро вболівають за вас, і їхня підтримка вам дуже потрібна. На великі успіхи не розраховуйте. Іноді можете мати додаткові клопоти, неприємності, якісь на роботі, хтось буде тиснути на вас. Пильнуйте здоров'я свого і бажано з початку тижня не ризикувати. Рак. Будете відчувати підвищений темп роботи і зайвий раз переконаєтеся, що життя не вічний, і це є вічний рух. Поїздки, зустрічі, біганина з усіма, потрібно буде багато витрачати часу. Нарешті вам вдасться реалізувати давно задумані проекти, принаймні їх якось втрясти. Близько п'ятниці можуть виникнути сімейні проблеми, рідні потребуватимуть вашої допомоги. Тож знайдіть час для них і присвятіть вихідні саме людям, які вас оточують. Лев, цього тижня на вас чекає багато приємних подій, несподівані зустрічі, значні фінансові надходження, хороша звістка у сім'ї. Настав час відновити втрачені позиції на роботі. Без вагань втілюйте у життя навіть найсміливіші плани і в жодному разі не зупиняйтеся на півдороги. Діва, більше уваги приділяйте дому і сім'ї. Тим проблемам, що найбільш вас стосуються, цього тижня не намагайтеся конфліктувати з колегами по роботі, бо це може спричинити купу проблем. Так що краще проявляти толерантність, поступливість при розв'язанні суперечливих питань. Не бійтесь ризикувати, беріть від життя все те, що вам належить, але з головою. Терези. Наступний тиждень у вашому житті може принести суттєві зміни. Не виключено, що якесь таємне стане відносно явним. Зважтесь на рішучий крок і вчиніть так, як вам підказує сумління. Способи проконтролювати партнера по бізнесу можуть привести до розвитку взаємовигідних стосунків. Уважно ставтесь до будь-яких пропозицій. Скорпіон, ви й далі перебуваєте у такому, можна сказати, підвищеному настрої на роботі і вдома. Все буде вдаватися якнайкраще. Не прогавте сприятливий момент для підписання угоди, яка вже невдовзі може принести непогані дивіденди. Але це десь плануйте на середину тижня. Настав час діяти і творити. А в вихідні бажано провести в таких улюблених цікавих місцях, щоб ви набралися додаткової енергетики. Стрілець, цього тижня не звалюйте на себе непосильну ношу. Робіть тільки те, що конче потрібно. Деякі ваші дії можуть бути неправильно витлумачені, а це може стати причиною значних витрат. Тиждень буде сприятливий для спілкування. Сміливо
зав'язуйте знайомства, вони кардинально змінять ваше життя. Козорог, цього тижня виключно від вас залежатиме, зазнаєте ви шаленого успіху чи значних і болючих втрат. Тепер вам найкраще зайнятися звичною справою жити на реальні кошти, і тоді ця семиденка не принесе жодних неприємних несподіванок. Уважніше ставтеся до людей, які вас оточують. Водолій. Саме зараз у життя ваших планів може дещо змінитися і пригальмуватись, а у декого навіть виникне невеличке розчарування. Можуть значно погіршити стосунки з коханою особою. Зробіть все від вас залежне, щоб не допустити конфліктної ситуації, особливо у першій половині тижня. Пам'ятайте, що посієш, те й пожнеш. І багато що у житті залежить тільки від вас. Риби. У вас, наче, відкриється друге дихання, щоб максимально використати несподіваний приплив сил і енергії. Придивіться уважно довкола і виробіть чіткий план дій. Не бійтесь експериментувати, вигадувати, ризикувати. Цього тижня вам під силу вирішити навіть на якесь таке найскладніше питання. І це десь припаде на четвер-п'ятницю. З перших результатів очікуйте вже невдовзі. І на сам кінець 30 червня – День молоді. День молодіжних та дитячих громадських організацій. 9 липня – День архітектури України. 4 липня – День Національної поліції України. Побачимось. Не втомлюсь я ніколи у своєму житті помагати долати. Ти вам стежини круті і благатиму Бога я з твоїм сім'єством, щоб селилася дорога вам, синочки, добром. А у мене сини, наче ті ясени, наче молодість моя в запасі, вони в душі мою не впускають зими, хоч життя мчить шалено у часі. Як торкається серця повінь смутку і тьми, чудодійніші ліки, мої любі сини, як сміхнеться молодший, старший, як обійме, наче ангел з горнули мене. А у мене сини, наче ті ясени, наче молодість моя в запасі, вони в душу мою не впускають зими, хоч життя мчить шалено